Доброго дня, любі друзі! Я Бобик Микола Миколайович, головний конструктор заводу Данмет. Сьогодні тема витратоміри. Якщо взяти редуктор, який працює на аргоні або вуглекислому газі, то ми можемо побачити, що в його складі є витратомір. Такий же самий варіант, як кисневого виконання. Редуктор під'єднується до балону. Ось у мене балон, вентиль. І коли я відкриваю вентиль на балоні, і потім відкриваю вентиль на витратомірі, то що я бачу? Усередині щось піднімається, якась або кулька, або поплавок. В різних виробників різні варіанти. Так от питання. А де дивитися, скільки ж він, яка витрата? Чи 10 в даному випадку, чи 5, по нижньому краю цього поплавка, чи по верхньому, чи посередині? Відповідь дуже проста. Запам'ятайте. Якщо у вас поплавок, то витрату потрібно дивитися по верхній площині цього поплавка. А якщо кулька, то посередині. Отже, все дуже просто. На все добре.